Dzień dobry, з вами знову «Польське слово дня». І це означає, що ми продовжуємо вчити польську мову, адже попереду стільки всього цікавого, а інколи навіть несподіваного. 1 вересня, 1 вжешня вже за пасом, тобто на носі, а це означає, що чому б нам не поговорити про школу. У польській мові є слово «школа», але немає відповідника українського слова «школяр» чи «школярка». Дитину, котра ходить до школи і вчиться, поляки називають «учень» або «ученіця». Є і слово «учитися» – «вчитися». Але зверніть увагу, що «учитися» стосується виключно школи. Якщо ж ми вчимося на учальні, тобто у вищій, то тоді ми не вчимося, а студіюємо. Студіювач – це процес навчання в університеті. А людина, яка студіює, називається студент. Наприклад. Вітай, Башу! Скільки лет? Як твій синок? Учишся? Юж студіює. Як швидко мій час. У шкільній тематиці є ще кілька слів, які здатні добряче нас заплутати. Ось, наприклад, слова «лекція» і «виклад». Справа в тім, що слово «лекція» польською означає «урок», звичайнісінький шкільний урок. Ну, наприклад, «Ярек, яка є перша лекція?» «Co? Matma, nie wytrzymam tego». Або слово «виклад». «Виклад» – це те, що українською перекладається як «лекція». Це той вид роботи в університеті, коли один працює, а решта також працюють. І третє слово – урок – не має абсолютно нічого спільного ні зі школою, ні з вишами і, зрештою, з навчанням також. Урок польською мовою означає шарм, чарівність. Тому і красиву дівчину ми називаємо «уроча дівчина». А до речі, ви знаєте, що польські діти ходять до школи не 11 років, як українські, а цілих 12. Або те, що якщо школярі польські все ж таки починають вчитися 1 вересня, то польські студенти розпочинають навчання в październіку, у жовтні. Ось такі в них довгі канікули. І ще кілька слів про освіту в Польщі. Маленькі польські дітки спочатку йдуть до przedszkola, до садочка. Після przedszkola маленький поляк іде до школи підставової. Школа підставова триває 6 років. І після неї потрібно здати екзамен і йти до гімназії, яка триває ще 3 роки. По гімназію, після гімназії, учні мають вибір. Або йти до ліцею, до трирічного ліцею, після якого буде здаватися екзамен на атестат зрілості, і, зрештою, пряма дорога на університет. Або ж одразу отримати професію, закінчивши технікум 4 роки. І, звичайно, найважливіша річ для польського учня – це екзамен на атестат зрілості – матура. Те, що в Україні називається ЗНО. Матура – це настільки важлива річ, що вона вже обросла різними прикметами і забобонами, як камінь моху. От, наприклад, «Przed maturą nie wolno ścinać włosów» – перед матурою не можна обрізати волосся. Або «В дню здавання матури хлопцям nie wolno się golić» – хлопцям не можна голитися. Але це ще нічого. «В дню матури вставати з ложка належи конечно правою ногою, на щастя». І найважливіший забобон всіх часів і народів про матуру – це дуже потрібно для успішної здачі екзамену, щоб хтось вам перед екзаменом дав копняк на щастя. Угу. І саме в те місце, на якому ви будете сидіти, коли здаватимете матуру. Чесно кажучи, я не знаю, наскільки копняк на щастя допоможе вам на екзамені, але знання іноземної мови точно допоможе завжди і всюди. Вчіть польську мову і отримайте задоволення. До відання!